В Україні розпочались вибори до Верховної Ради. Кореспонденти Суспільного побували на відкритті однієї з виборчих дільниць. 189 дільниць підпорядкованих окружній виборчій комісії номер 131 відкрилися вчасно. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. В Україні стартували вибори до Верховної Ради. Наша знімальна група побувала на відкритті виборчої дільниці номер 480-764 127-го одномандатного виборчого округу. Площа суднобудівників 3. Тут, в обласному палаці культури, тривають останні приготування та перевірки перед відкриттям дільниці. Осмотрели сейф. Оглянули сейф, прийняли його, розпакували, дістали звідти бюлетні. Зараз йде процес передачі відповідальним особам. Оглянули урни для голосування, перевірили їх цілісність, опломбували їх і опустили згідно нашого законодавства талони. На зараз ніяких проблем, ніяких надзвичайних ситуацій, ані зіпсованих бюлетенів або урн комісія і спостерігачі не зафіксували. Урн тут 8, членів комісії 14, спостерігачів 5. На сьогоднішній день, після уточнення. На сьогодні, після уточнення, 1555 виборців. Ми отримали 1560 бюлетенів. При 100% явці можуть бути зіпсовані бюлетені. Тоді комісія приймає рішення бюлетень вважати зіпсованим. І замість нього, за рішенням комісії, видається людині для його голосування. Це до того, як він зайшов у кабінку і опустив в урну. 8.00. Одним з перших на дільницю заходить пенсіонер Анатолій Сорокопут. Чоловік прийшов проголосувати раніше, ніж відкрилася виборча дільниця. Прийшов рано, годину простояв. Очікував цей 8-ї години. Зараз просто розібрався, як то кажуть, за клієнта свого, який цей, і одразу партію не знайшов, а потім знайшов партію і все. В цілому процедура голосування займає менше 5 хвилин, говорить Олександр Скоморох, який прийшов на дільницю трохи пізніше. На початку 9-ї прийшов. Так, скільки там хвилин? 10-15. Швидко пройшло, все добре організовано, ніяких зіткнень, все гаразд. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник, новини UA Миколаїв. Кореспондентки Суспільного Валентина Гурова та Юлія Кускова зараз перебувають на території, де працює 132-га окружна виборча комісія. Вони озвучать оперативну інформацію про голосування на цьому окрузі станом на 12-ту годину. Валентино. Вітаю, Володимире. У Первомайську окружна виборча комісія номер 132 на 12-ту годину по округу вже проголосували 22 740 виборців. В ОВК повідомили про запізнення відкриття низки дільничих виборчих комісій. Не встигли поставити штамп «Вибув» у бюлетнях, каже голова 132-ї окружної виборчої комісії Віктор Можаєв. В іншому процес тут відбувається відповідно до регламенту. У нас були форс-мажорні обставини, пов'язані зі смертю одного з кандидатів народні депутати, це Масякіна Василя Олександровича. Детальніше, будь ласка, про форс-мажорні обставини. Вчора ввечері нам надійшла постанова Центральної виборчої комісії, яка нам зобов'язала нас поставити штампик «Вибув» напроти прізвища кандидата. Вночі виїхали наші члени комісії, куратори на місця в районі адміністрації, були визвані люди з дільничних комісій, і ми їм передали штамп «Вибув» і постанову Центральної виборчої комісії. Закінчилося близько 4-ї ранку. Чи були випадки, коли штампи ставили вже після відкриття дільниці? У мене немає цієї інформації. За інформацією представників Комітету виборців України, дільнична виборча комісія 480704 не відкрилась вчасно, тому що ставили штампи, і потім відкрилась, і штампи продовжували ставити під час вже голосування людей. Не готові коментувати. Ми затрималися буквально на 5 хвилин. Ви відкрили виборчу дільницю, бюлетні були роздані людям. За робочими столами вже бюлетні були проштамповані. Тобто під час виборчого процесу ми вже нічого не штампували.
Ми продовжуємо стежити за голосуванням. Більш докладно розповімо у наступних випусках. Володимире. Дякую, Валентино. На ОВК номер 131 працює 189 дільниць. Усі відкрились вчасно, порушень не зафіксовано, говорить голова окружної виборчої комісії номер 131 Іван Алєксєєв. На окружній нас працює 18 осіб, і всі також працюють дуже вміло, вони мають досвід гарний, так що ми йдемо дуже, скажімо так, вчасно по графіку, відповідно до закону, так що все на даний час нормально. До нас на протязі двох тижнів останніх було багато приходили спостерігачів, це і ОБСЄ, і Британія, і Польща, тобто багато іноземців було. Ну і сьогодні також вони присутні ось на сусідній дільничній виборчій комісії, яка з нами тут знаходиться. Від багатьох кандидатів є у нас, від партії також є спостерігачі, уповноважені особи майже від усіх. Так що, думаю, сьогодні буде ввечері багато спостерігачів у нас в залі. О 10:37 спостерігачі опори повідомили про порушення на даному окрузі. На 131 окрузі у нас було зафіксовано тільки одне порушення, коли виборцю, який проживає в Одеській області і змінив місце голосування і голосував Вознесенську, видали два бюлетені. Відповідно, вони незаконно видали бюлетень для голосування в одномандатному виборчому окрузі. Комісія сказала відповідної людині, виборцю, ну тоді зіпсуйте його. Я так розумію, що зі слів виборця комісія просто сама була не в курсі, що вона не має права надавати два бюлетені. Ніна Булах, Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Це була остання інформація. Не пропустіть наш наступний випуск о 17:00. До зустрічі в прямому ефірі.